Наше життя на Обирку почалось, і цього ранку ми прямуємо до головної хати хутора, де мешкають кілька обирян з обирятами. Йдемо, Марко? Доброго ранку, ми на острові Обирок. Пташки співають, свобода, нікого нема. А чому це острів? Тому що колись, в давнину, цей хутір, коли навесні танув сніг, він затоплювався і ставав таким островом. Тут Сейм тече, і вона має багато таких рівчаків, і там ще озеро є. І от коли сніг сходив, то все воно затоплювалося, і цей шматок землі, Обирок, ставав таким островом. Його так і називали острів Обирок. А так це хутір, де кілька хат, і ми тут трошки поживемо. Давно мріяли, і ось нарешті ми на хуторі, вже з Марком. А хто пам'ятає, саме на цьому дивані знімався один з наших кліпів, називається «Розова Бірьозова». Так, він починався знімати на цьому хуторі, на Обирку. А тут безпосередньо живе зараз Діана з дітьми і Наталя з Володією. І коли фестивалі на Обирку, то тут відбувається реєстрація всіх, хто приїжджає. Такий офіс, центр, хата. Залетить. А розкажи, що це таке, Паті? Піч. Піч? А ти вмієш її розпалювати? Не дуже. Дівчата, ви зараз будете тут їсти. Вона сказала, що хоче малювати. А де ви берете молоко? 5 кілометрів звідси є селище Осіч, і ми туди пішки іноді ходимо, годину туди, годину назад, але там класне молоко, можна там. Ви в людей берете? Так, своє домашнє. Далян, я після тебе буду грати. Добре? Ні, ти не вмієш грати. Тільки вона так звучить. Цією собою автоматично. Насправді нічого не рятує. Ні інша країна тебе не врятує по-чесному, тому що там, де теж стикнешся з тим самим, тільки трошки іншої категорії. Ні, насправді якась навіть інша тусовка, чи інші люди, чи інші взаємини, воно це все не рятує. Тобто це все одно внутрішня штука, яку тобі треба пробувати себе пристосувати до цієї землі, до цього часу і намагатися робити те, що ти можеш тут і зараз. Без фантазії, що десь там буде точно краще. Тому що насправді краще ні в іншій країні, ні в інших стосунках, ні в іншому чомусь, навіть в тому світі. Там теж я впевнена, що не краще. Знаєш, це для мене найскладніше, якби зараз усвідомити, що туди ти виходиш в тому ж стані, в якому ти тут. Якщо конфлікт чоловік і жінка здолати, то автоматично на землі наступає рай. Бо всі задоволені. Жінки задоволені чоловіками, чоловіки задоволені жінками і сприймаємо один одного такими, якими є. Погодься, що це робота двох, а не Ні, звичайно. Зазвичай такі жінки, ми готові, ми здолаємо. Чоловіки такі, у мене все окей. Да, ми все нормально. Гості. А я це так швидко. Став сюди, щоб не став. Давай ось так. Зараз до нас давали дуже смачно, горіхи. Як тебе звати, скажи? Чого? Ви знаєте, де Маркусь народився? Прийшов? Де? Покажи. В Австралії!
Де Австралія? А ну покажіть Австралію. Ні, десь там. Ось так. Добре, а тепер покажи, де Україна. А Сідний, де? Я був дивився в Сіднеї. А Ти ну в покажи Сіднеї? ти, Марко. Іди Марко, покажи де нам. Сідней? Де твій Сідней? Паті, стань, будь ласка, покажи нам, де це. Вау, молодець! Так, майже. це Сідней. Класно. А я в Києві. А ти в Київ, показуй, де Київ. Давай тобі допоможу. Україна. О, Київ, ні, трошки ти. Отак. Ти-ди-ди-до. Клени. Клени, а хто їх посадив? Ця і Полінка. Круто. І що, потім ви їх пересадите в землю? Да. На обирку, як у селі, роботи щодня чимало, і кожен виконує все, що потрібно. Рівняємо територію, щоб навколо все було рівненько і чистенько. Зараз якраз цей час, щоб можна було про це подбати. Аж баба їх на скеті покатати. Та ти сам катайся, Марко, відпихайся одною ногою. Ось так. А Давай. тут лава, а тут кольця, я вас можу їхати, бач. Тут у нас і футбол, і волейбол, і теніс, і бадмінтон. Спортивний комплекс. Да, спортивний комплекс, так. Хуторський спортивний комплекс, все правильно. Володя тут в якості головного господарника, хоча за фахом він митець. У мене була донька маленька, їй було 4 роки, і я її здав в театральний гурток. От. І через деякий час мене викликають викладачі і кажуть, ваша дочка не хоче займатися. Доця моя, Лірочка, не хоче займатися. Каже, папа, мені цього не цікаво. Я такий, приходжу до дружини, кажу, це щось ненормальне, що це наша, ці діти займаються, а наша дочка не займається, щось тут не це. Знайшли психолога, дитячого психолога. Відвели до психолога дитину, та з нею попрацювала, а там так побудована у них це освіта, залучають як гра і залучають батьків. Тобто ми почали разом з дитиною гратися, там всякі ігри, і зрозуміли, що проблема не в дитині, а проблема в батьках. Що це між нами нема нормального контакту, і ми хочемо від дітей те, що самі, про що самі мріємо. І таким чином я збагнув, то це не дитині моїй треба бути актором, це мені треба. І я пішов і вступив в Карпенка Карова. А чим ти до того займався? До того я проєктував і будував газопроводи в Києві. Да, газифікацією займався, далекий був від творчості. А там на Ярославому валу, де Карпенка Карова знаходиться, через дорогу газова контора, куди я здавав об'єкти свої по газифікації. От, і виходжу з газової контори, там якийсь об'єкт здавав, виходжу з дипломатом, в костюмчику, в галстуці, йду, піднімаю голову, Київський національний університет театру кіно і телебачення імені Карпенка Карова. Я такий, я навіть не знав, що таке існує в Києві. Я думав, там в Москві такі, це ГІК і все. І почав готуватися, ходити на підготовчі курси і готуватися до вступу. Пройшов курси, 6 іспитів здав і вступив. Да, і все нормально, і все помінялось в світі. Маркусик проснувся, і перша фраза, яка в нього була: «Хочу до хлопців на батут!» Тож ми зараз йдемо на сусідній хутір, називається він Королі, там поруч і клуб, і там зразу за клубом живе Вовчик з Ірою і їхні сини. А щоб пройти з нашого хутора на цей сусідній хутір, то треба перейти лісок сосновий. Класно, так тут гарний запах, чисте свіже повітря, пташки співають. Рай!
Сім'я Володі Койди переїхала сюди лише 2 роки тому, але за цей час їхня оселя розбудовувалась, мабуть, найінтенсивніше на хуторі. Щоразу, приходячи до них у гості, ми заставали господаря за роботою. Ця родина просто закохалася в обирок і, як нам здається, знайшла своє місце на землі. Ми довго думали про те, що ми хочемо, куди ми хочемо переїхати, де ми хочемо жити, і теж думали про еміграцію, іншу країну, все інше. Нас друзі кликали в Канаду, але все-таки вирішили залишатись в Україні. Нам було важливо те місце, де ми можемо впливати на те, що навколо нас, хто навколо нас. Дуже важлива була природа і дуже важливо було якась спільнота, громада в тому місці, де ми будемо жити. Тому що насправді там Київ хороший, але впливати там на стан справ неможливо. Навіть в 100-тисячному місті впливати на стан справ, мабуть, вже неможливо. Тому це було точно якесь маленьке містечко або село, і дуже хотілося природи. З лісами, з річкою. В Україні цього вже дуже мало залишилось. Південь України тому відпав одразу, тому що там немає ні лісів, нічого, тільки агрохолдинги. Ми шукали десь в 100 кілометрах навколо Києва, але такого, що приглянулось і зачепило, був тільки обирок. Зрештою, ми приїхали сюди в 17-му році. Моє ідеальне уявлення, щоб це було місце, де активно проживають хоча б 15 сімей. Хотілося б, щоб з дітьми, з тими цінностями чи схожими цінностями, які близькі нам. Це піклування про природу, піклування про один одного. Це зараз в позитивних фразах важко сформулювати, але зрештою це все про хорошу, приємну взаємодію з націлим на майбутнє, в тому сенсі, що ми, ось ця є фраза про сталий розвиток, що жити сьогодні так, щоб не позичати у майбутніх поколінь. Це дуже хороший принцип, насправді. І от хотілося б, щоб тут було хоча б 15 сімей. Чому саме 15? Тому що хтось сьогодні активний, хтось завтра, хтось сьогодні в хорошому настрої, але хтось в поганому. І в сенсі взаємодії воно буде завжди, що десь там 5, 6, 7 буде активні, інші неактивні. І це теж добре, насправді. Ми не завжди були активними, якийсь час так, якийсь час ні. Тому ось така цифра – це мінімум, а чим більше, якщо воно буде рости, це буде, звичайно, краще. Мене, наприклад, найбільше турбує, що люди не піклуються про себе і свою землю і готові здавати за невеликі гроші агрохолдингу, замість того, щоб самим обробляти цю землю, мабуть, будуть готові продати за безцінь, коли відкриють ринок землі. Мене турбує, що люди не хочуть зрозуміти, що викинута пляшка на обочині – це теж викинуто на його ж землю. І зі всім іншим сміттям воно так само, І не тільки це не тільки про сміття і про землю, це взагалі відношення один до одного і до свого майбутнього. Тобто хапнути зараз і втікти в Київ чи ще куди, замість того, щоб насправді вкластись тут душею і всім серцем вкластись і отримати ту ж саму Швейцарію, Канаду чи Сінгапур. Насправді вони теж будувались просто людьми, які дбали про свою землю. Не один рік, а десятиліттями створювали це своїми руками, своїм серцем. Після знайомства з Койдами у нас ще більше закріпилось відчуття, що обирок справді особливе місце. І особливим його роблять люди, що тут живуть.